the headmaster of the school. What do you think about the trust barometer? Що ви думаєте про барометр довіри? Барометр довіри – це дуже корисна річ для педагогів, для мене, як для адміністратора, для директора школи, через те, що я все-таки вважаю, знаючи про те, наскільки довіряють діти в школі, вчителям, наскільки довіряють вчителі адміністрації, нам буде легше працювати. So, barometer of trust is a very useful thing to be used in school, to be used with children, with parents, and to work with collectively. А також я думаю, що цей барометр довіри, це дерево довіри, допоможе відновити молодому поколінню, яке приходить до школи, молодим вчителям, гордість за свою професію, за те, що вони є вчителі, вони навчаться спілкуватися з дітьми, з батьками, між собою, будуть більше довіряти один одному, а це поліпшить нашу роботу. And this barometer will help us regain pride in our work and it will give meaning to the job of a teacher. Дякую. The parent, the mother, what do you think about the barometer of trust? Що ви думаєте про барометр довіри? Мені сподобався цей тест. I like this test. Він такий незвичайний формат. It is very unusual. Легкий для сприйняття. It is easy to perceive and easy to use. З ким би ви хотіли обговорити результати барометру довіри? With whom would you like to speak, to discuss the results of this barometer? Ну, перш за все, результати своєї дитини я хотіла б обговорити в нашій сім'ї, в сімейному колі. First of all, in family, in with my spouse. Ті питання, що стосуються школи. The questions concerning school. Звичайно, я б хотіла обговорити з вчителями. Of course, it would be useful to discuss with the teacher, with headmaster. Якщо там, якби були якісь глобальні там проблеми. If there are some problems з довірою, with the trust, то звичайно звернутися до спеціаліста, до психолога. Also to discuss with the psychologist. Дякую. The school psychologist. What do you think about the barometer of trust? Що ви думаєте про барометр довіри? Барометр довіри не дуже доцільно можна використовувати в будь-якому навчальному закладі. Наш це є одним із таким прикладом, коли ми його провели індивідуально і можна проводити на колектив. В нашій школі він пройшов на колектив. In our school it was used collectively and it showed a good result because we saw the problems that we have to work on. So I think that it is a very useful tool. Як використовувати барометр довіри краще, індивідуально чи колективно? With whom it is better to use this barometer, individually or collectively? Можна використовувати колективно два рази на місяць, на початку місяця, в кінці місяця. It can be used collectively twice a month, at the beginning and at the end. У зв'язку із емоційного стану дитини в даний час, на дану хвилину, коли проводиться цей тест. Concerning the emotional condition of the child, it can be useful. Якщо відбулося між першим проведенням і другим проведенням погіршення, тоді зробити його в індивідуальному порядку. And if there are some changes to the worse from the first and the second test, so some checking or some discussion should be made. Thank you. Student, what do you think about the barometer of trust? Було дуже цікаво приймати в ньому участь. It was very interesting to take part in it. Цікаво відповідати кольоровими картками. It is interesting to answer with colorful cards. Але була неточність в питанні щодо політики та релігії. But I think there were some irrelevant questions concerning politics and religion. З ким ти хотіла б обговорювати результати? With whom would you like to discuss the results of your test? З батьками. With my parents.